Кабінації майного лікаря, маніпуляційна, оглядова, кабінет щеплень та здорової дитини. Площа амбулаторії – 200 квадратних метрів. Віктор Гапоненко працює лікарем у Степанках 40 років. Нові умови, дуже чудові. Оснащення на самому останньому рівні вимог. Ми отримали комп'ютери, діагностичне обладнання отримали. Віктор Посіпенко – перший пацієнт новозбудованої амбулаторії. Розповідає, коли в нього підвищується тиск, він звертається до свого лікаря. Чоловік говорить, умовами в новому приміщенні задоволений. Дуже хороші умови. Дуже світло, уютно. Надію, що буде завжди оказуватися медпомоч на вищому рівні. Ну, звісно, приємно прийти в таке приміщення, ну, зразу і веселіше на душі стає. Болячка буде швидше уходити. Простудне заболівання, перетрудися, трошки давлення підскакує. В амбулаторії наявні всі необхідні інструменти і обладнання для роботи сімейного лікаря, говорить головний лікар Черкаського центру первинної медико-санітарної допомоги Черкаської райради Ганна Пантюхіна. Нині в амбулаторії працює один сімейний лікар, але приміщення передбачено для роботи двох. Електрокардіографію тут можна буде зробити і пульсоксиметрію. Крім того, має телемедичне обладнання, яке в майбутньому підключиться до єдиної електронної системи, і ми можемо спілкуватися вже з лікарями з третинного рівня. Це вузькі спеціалісти, кардіологи, пологовий, онкодиспансер. Ця амбулаторія вона будувалась під монопрактику, тобто одного лікаря, але кількість кімнат дозволяє тут утримувати двох лікарів, тим більше, що тут кількість населення до 3000. На одного лікаря приходиться по нормативам 1700, тому ми в майбутньому очікуємо, що прийде молодий спеціаліст. Сьогодні вона буде проходити інтернатуру в нашому центрі. На будівництво амбулаторії спрямували 5 мільйонів 600 тисяч гривень із держбюджету, зауважив заступник голови облдержадміністрації Дмитро Ляшов. І ще 1,5 мільйона спрямували із місцевого бюджету. До кінця року ми побудуємо і відкриємо, введемо в експлуатацію ще 20 амбулаторій і 24 відремонтуємо. Раніше амбулаторія знаходилася в приміщенні, збудованому в 1975 році. Який воно мало вигляд, ви можете побачити ось на цих кадрах. Зведення нової амбулаторії розпочали в квітні торік. Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.